Вперше учасники ансамблю «Селяночка» зібрались 24 роки тому. Тоді їх було 22. Після 2 років репетицій та виступів вони зайняли перше місце серед співочих колективів Красноармійського району. Тому цілком заслужено отримали звання народного ансамблю. З 2005 року колектив став народним. Ну, і от ми через 3 роки захищаємо звання народного. Нині їх 9. Репертуар ансамблю нараховує більше 200 пісень. Без їхніх виступів не проходить жоден районний захід. А жителі та керівництво 1 травня вважають «Селяночок» гордістю свого населеного пункту. Дуже приємно, що от є активні жителі, в частності нашої жительниці, які от хранять цей колорит української народної пісні, поють її, несуть людям. Поэтому мы всячески, конечно, их стараемся поддерживать и всегда благодарим за то, что они делают для нас и для нашей громады. Минулого року місцеві фермери допомогли відремонтувати залу у сільській раді. І тепер тут 2 рази на тиждень голосисті «Селяночки» проводять репетиції. Біжать сюди, незважаючи на зайнятість, погодні умови чи стан здоров'я. Бо життя без пісні уявити собі не можуть. Бросаємо все вдома, печене, варене і йдемо на репетиції. І там вдома ж, це ж ви знаєте, як у селі жить. І городи, і господарство, і все. Ми знаходимо час для того, щоб потренуватися і поспівати. Без пісні ж ніяк не можна. Ми ж, якщо петь не будемо, ми ж одразу постаріємо. А так ми всі молоді, молоді, молоді. Питання, хто наймолодший, викликало серед артисток справжню дискусію. Зрештою, дійшли висновку, що усі молоді, бо щодня душа співає. На сьогоднішній іменинний концерт прийшло чи не пів села. Своїм слухачам «Селяночки» заспівали 15 народних пісень, а в подарунок отримали грамоти та море аплодисментів.